Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала, і зараз говоритиме про таке. Бої на Донеччині. Терористи знову відкрили вогонь з граду. Загинув український боєць. Звільнений кіборг Олег Кузьміних зустрівся з родиною і отримав нагороду від президента. Майже рік тому командування відправило під ракети терористів літак з десантом. І вже рік, як військова прокуратура не знаходить винних. З Троєщин до Хрещатика на двох колесах дорожники облаштовують найбільший столичний веломаршрут. Сьогодні президент Петро Порошенко зустрівся із визволеним з полону командиром кіборгів Олегом Кузьміних. На зустрічі були присутні його дружина і дві доньки. Глава держави подякував Олегові за високий бойовий дух і відвагу, вручив йому орден за мужність. Президент зазначив, що Україна і далі боротиметься за життя кожного українського героя і повертатиме їх додому. Україна своїх не залишає. І що ми щоденно боремося за звільнення, за життя кожного українського героя. І ми так будемо робити і в подальшому. Кожен буде повернутий. І ви є зразком не тільки для Ірочки, і не тільки для Юлі, так, і не тільки для дружини, для Тані, але й зразком для всіх українців, як треба себе тримати. Я благодарен тим людям, які вернули меня домой, в первую очередь, и тем людям, с которыми я выполнял боевые задачи. Потому что многих из тех людей просто уже нет живых. Я хочу сказать родителям их и женам. Это все не зря было. Любите свою родину. Любите свою страну. Она того стоит. Не падайте духом. И будьте всегда і залишайтесь завжди вірним своїй присязі. На фронті за минулу добу загинув один український військовий, ще п'ятеро були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента України з питання ТО Андрій Лисенко. Бойовики зухвало порушили умови мінських домовленостей і застосували ракетну систему залпового вогню «Град» біля Новоласпи. У штабі АТО повідомляють, з 18-ї години минулої доби загарбники зосередили вогонь на Донецькому напрямку. З мінометів калібрів понад 100 мм, артилерії, гранатометів та стрілецької зброї вони неодноразово обстрілювали Опитне, Піски, Кам'янку, Мар'їнку, Красногорівку, Старогнатівку і шахту Бутовко. По Верхньоторецькому вогонь вів танк. Більшість обстрілів на Луганському напрямку злочинці здійснили вночі. З танків, артилерії та гранатометів російсько-терористичні найманці вели вогонь по Кримському, Артема, Нижньотеплому. Крім того, по станиці Луганській та Щастю стріляли з мінометів та гранатометів. По Золотому та Богославському працював автоматичний станковий гранатомет. Луганський терорист Олексій Мозговой, ватажок бандформування «Призрак», вбитий. Така інформація з'явилась у мережі. Його позашляховик підірвали вибуховим пристроєм, а потім обстріляли з автоматів і кулемета, повідомляє «Українська правда». Разом із Мозговим загинула його помічниця Анна, двоє охоронців та начальник безпеки терориста з позивним «Пісня». Як повідомив у Фейсбуці радник глави МВС Антон Геращенко з посиланням на власні джерела, лідера терористичної організації та шістьох його супутників ліквідував спецназ ГРУ через небажання підкорятися командам з Москви. Родичі жертв трагічного падіння літака Іл-76 провели на Майдані Незалежності акцію протесту. 49 людей лягли на землю та вкрилися прапорами. Своєю мовчазною акцією родичі загиблих військових вимагали, аби хоч до річниці трагедії завершилося справедливе розслідування обставин катастрофи. Минулого року їх забрало небо над Луганськом. Проти ночі 14 червня обірвалися життя 40 бійців 25-ї повітряно-десантної бригади та 9 членів екіпажу літака Іл-76. Його збили терористи, проте у недбалому ставленні до своїх обов'язків звинувачують насамперед одну особу. Це генерал-майор Назаров. Він знаходиться на своїй посаді начальника штабу АТО. Він знаходиться не під вартою. Він ставить під загрозу всіх солдат, які зараз знаходяться на сході. Ця тендітна дівчина – студентка другого курсу консерваторії. І це вона організувала акцію протесту. Приїхала з усією сім'єю, взяла навіть маленьку донечку Анюту, бо це біль для всієї сім'ї. Де Ілюша зараз? Ілюша на Луні. Слава Україні! Героям слава!
Те, що падіння літака можна було передбачити, запевняє і побратим загиблих військовослужбовців. Дмитро каже, той день він пам'ятає дуже добре. Дізналися про збитий літак, було шикування, командир бригади построїв бригаду, хвилина мовчання була, назвали прізвища всіх загиблих. Дмитро розповідає, що пізніше правду про плани терористів дізнався із надійного джерела. Він говорив, що ми знали за 3 дні до того, як вилітять ці літаки. Задається питання, чому, коли летіли літаки, не було ніякої прикриття ніякого. У такому недбальстві керівників антитерористичної операції звинувачують родичі не тільки цих 49 військових, які були на борту літака Іл-76. Прийшли рідні й інших загиблих вояків, аби показати, що кожна смерть героя повинна бути недаремною. Щоб не забували їх ніколи, щоб була справедливість. Я хочу, щоб ніколи це не забували, це не АТО, це війна, це справжня війна. Матері загинули зі своїми дітьми також. І ми хочемо підняти батьків, щоб вони не боялися, щоб вони знали, що це не то, що останнє, що їм сказали, ваш син загинув, і на цьому все. Треба боротися. Висловити підтримку і сказати, що дійсно треба йти до кінця, прийшли й просто небайдужі українці. Солідарності з людьми, люди мають бути покарані, які не несуть відповідальності за свої дії. Це пам'яті загиблих десантників, і я вирішила приєднатися, тому що я дуже душею і серцем болію за наших хлопців, стараюсь допомогти, чим зможу. І вічна пам'ять їм, тим загиблим. Батьки та родичі загиблих військових написали відкритого листа президентові України, аби розгляд справи не відкладався та винний у цій катастрофі керівник був усунений з посади до моменту винесення вердикту суду. Проте, хто б яке покарання не отримав, душі захисників назавжди відлетіли у небо. Ярослава Ковтун, Денис Кладов, телеканал «Київ». Мер Києва Віталій Кличко звернувся до правоохоронних органів щодо ефективного розслідування справи про замах на депутата міської ради міста Славутич, керівника місцевого осередку партії «Удар» Анатолія Гладченка. Мер наголосив, що неприпустимо, коли серед білого дня у місті стріляють в людей, які відстоюють демократичні цінності і намагаються самотужки боротися з бандитами, тобто фактично виконують роботу правоохоронців. За інформацією, було достатньо очевидців цього замаху, які також назвали осіб, що його вчинили, сказав Віталій Кличко. Нагадаю, вчора в день на депутата Гладченка було здійснено замах. Двоє чоловіків, особи яких відомі зі слів очевидців, зробили 2 постріли в обличчя чоловікові і втекли. Наразі він у важкому стані перебуває в лікарні. Протягом півроку ці особи неодноразово погрожували Анатолію Гладченку. Він повідомляв про це у МВС та прокуратуру, але реакції не було. Віталію Кличку вручили премію Германа Еллерса. Про це повідомили у прес-службі КМДА. Київський міський голова удостоєний нагороди за видатні заслуги з поглиблення взаєморозуміння та зближення України і Європейського Союзу. Відомо, що премію вручають щорічно з 1975 року. У різні часи лауреатами були голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер, канцлер ФРН Гельмут Коль, голова Сейму Литви Вітаутас Ландсбертіс та інші провідні політики. На церемонії вручення Віталій Кличко відмітив, що сьогодні Україні доводиться воювати на 2 фронтах – зовнішньому на сході країни у боротьбі за свою свободу і територіальну цілісність, та на внутрішньому – проти корупції за європейські цінності та європейське майбутнє нашої держави. Це премія не мені, це премія до тих українців, які насправді відстоювали право жити в вільній європейській демократичній країні. Я вважаю, це премія для всіх тих, хто був на Майдані, для всіх тих, хто зараз бореться для того, щоб наша країна була незалежною, суверенною, європейською. Активна підтримка інвесторів допомогла міській владі перетворити парк імені Пушкіна на центр культури та відпочинку, який готовий приймати гостей на День Києва. Про це зазначив перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов під час інспекції стану реконструкції парку. Вона відбувається в рамках проєкту «Київські парки», ініційованого мером Віталієм Кличком. Для зручності та безпеки гостей у парку облаштують понад 14 тисяч квадратних метрів території. Першу чергу відновлення зеленої зони будівельники завершать вже до Дня міста. Загалом у місті планують реконструювати 24 парки. Подробиці у Богдана Бур'яненка. На паркових алеях свіжий асфальт, а вздовж доріжок вистанчились нові ліхтарі. Парк імені Пушкіна змінюється на очах. Такі зрушення до вподоби киянам. Лучше стало, ніж було. Відпочинок, лавочки, свіже повітря, багато дерев.
рослинності. Втім, перед комунальниками ще великий пласт роботи, наголошує перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. Він розповідає, потрібно облаштувати клумби, вздовж доріжок висадити квіти і зробити альпійські гірки. Це виконуватимуть на наступному тижні. Також з понеділку у парку з'являться лавки. Їх надасть інвестор. Першу чергу реконструкції завершать до Дня міста. Зробимо дороги, проводимо освітлення, приводимо в порядок зелень, яка як має бути. Ставим заградительные шлагбаумы для того, чтобы автомобили сюда не заезжали. Ну и делаем его такой средой приятной для отдыха киевлян. Происходит санитарная очистка, покос травы, и мы делаем входную группу. Мы хотим сделать Дню Киева просто праздник для людей, для киевлян. Парк Пушкіна – фестивальна зелена зона. Саме на проведенні масових заходів зроблений основний акцент у концепції розбудови парку. Тут будуть проходити громадські, ну, якісь фестивалі. Це парк відпочинку, в якому, ну, будуть відпочивати київляни. Тут можна покататися на роликах, на велосипедах. Ну і найголовніше, що він буде працювати довго, тому що він практично в центрі міста знаходиться. Уже на наступні вихідні тут прийматимуть перший фестиваль про місто. Після заходу у парку розпочнеться арт-пікнік Слави Фролової. Сподіваюся, що все-таки ми зберемо людей і покажемо, що парк може бути іншими, і якби дадим якийсь їм, може бути, імпульс для того, щоб громадськість теж приобщалась к подобного рода, скажем, мероприятиям своим. Потому что очень много сегодня людей, которые хотят как-то заявить о своих желаниях участвовать в общественной жизни, представлять свои проекты. До Дня Києва виконують першу частину реконструкції і в парку ДШК, що у Деснянському районі. Зелена зона отримає нові доріжки, освітлення та лавки. Богдан Бур'яненко, Асан Імінов, телеканал «Київ». У столиці відкриють веломаршрут від мікрорайону Троєщина до Європейської площі. Про це йдеться у заяві Києва Тодоро. Згідно з повідомленням, роботи вже тривають і ділянку облаштовують новим покриттям, встановлюють дорожні знаки і наносять розмітку. Тож до кінця травня запрацює перша ділянка. Вона пролягатиме від вулиці Бальзака по непарній стороні проспектом Ватутіна до мосту через річку Десенка, далі вулицею Труханівською на Трухановому острові до пішохідного мосту. Як зазначив мер Києва Віталій Кличко, міська влада зробить все необхідне, аби зробити місто зручним для киян та гостей. Свій перший великий ювілей сьогодні святкує житловий комплекс «Чайка». Його почали будувати 10 років тому у кращих європейських традиціях. Спочатку забудовник проклав надійні комунікації, а потім почав зводити будинки разом з інфраструктурою. Нині там мешкає 8 тисяч людей. Разом із забудовниками вони урочисто відзначили день народження комплексу. Кохані будинки, зелена територія, розвинена інфраструктура і усміхнені люди. Такий вигляд має нині житловий комплекс «Чайка». Його звели на місці занедбаного яру, застосувавши кращу європейську практику. До початку будівництва будинків була зроблена вся інженерна інфраструктура. А це затрати на 280 мільйонів гривень при курсі долара ще 5. И дома начинали строиться, когда на площадках уже были подведены вода, канализация, электроэнергия. За 10 років у житловому комплексі «Чайка» спорудили півмільйона квадратних метрів житла, де проживають вже 8 тисяч мешканців. У них в розпорядженні вся необхідна інфраструктура, яка забезпечує їм комфортне життя та життєдіяльність комплексу. Всі жителі повинні знати, що інфраструктура заїхала якісна, і вони стараються і працюють для жителів цього міста. Вони якісно предоставляють послуги, вони розвивають наших дітей, футбольний клуб «Чайка», да? Тенісний клуб «Чайка». Працівники інфраструктури житлового комплексу і представники групи компанії «Чайка», ті, хто будує та розвиває комплекс, на святкуванні ювілею в центрі уваги. Спочатку вони приймають привітання від інвесторів, а потім під схвальні оплески мешканців та гостей свята проходять урочистою демонстрацією широкою вулицею. ЖЕКи навіть вивели свій арсенал новенької техніки, з допомогою якої вони в ідеальному стані отримують величезну зелену територію. Сьогодні середня норма по Києву придомних територій – 4-6 квадратных метров, что почти в два раза меньше, чем по норме ГО. У нас же 17,5. Это позволяет устраивать парковые зоны. Ви не чувствуєте себе тут стесненими. Зелені зони, чисте повітря, розвинена інфраструктура. Заради цього чимало киян проміняли столицю на життя у приміській «Чайці». Тут легко, свіжо. Ви бачили хоча б один квадратний метр асфальту? Асфальту ні, діти дихають свіжим воздухом. Тут все в брусчатці, хороше будівництво. Все подобається, озеленіння розкошне.
В житловому комплексі «Чайка» особливу увагу приділяють озелененню та благоустрою. За 10 років тут висадили 6 тисяч дерев. Започаткувавши свою власну традицію, щорічно в день народження комплексу забудовник разом з мешканцями садять рідкісні дерева. Хочемо, щоб дерево росло біля нашого будинку і кожного дня проходячи бачити, як воно розквітає разом з цим гарним комплексом «Чайка». Розквітатиме комплекс і далі, запевняють його власники. На 2015 рік тут збудували 26 будинків, але це лише третина від запланованого. За наступні 5 років зведуть ще 56 багатоповерхових будинків з квартирами від 32 до 740 квадратних метрів. Буде 25-30 тисяч жителів. Фактично це по величині город равний Славутичу. Но Славутич строїли всі совєтські республіки, а Чайку строїмо. Три чоловіка, які задумали її і продовжують будувати. А ще в планах забудовника – девелоперської компанії «Омокс» звести стадіон з трибунами, спортивні та дитячі майданчики. Вже незабаром в житловому комплексі почнуть будувати храм, а 1 вересня тут відкриє двері нова школа. Світлана Жайворонок, Данило Городецький, телеканал «Київ». На цьому все. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими. Вітаю! На телеканалі «Київ» найцікавіші новини спорту. Сьогодні в українській футбольній прем'єр-лізі стартував передостанній 25-й тур. Перший ігровий день повернув інтригу в боротьбу за срібні медалі чемпіонату. У центральному матчі туру Дніпро поквитався Шахтарем за виліт з Кубка України. Програючи після першого тайму 1-2, фіналісти Ліги Європи вирвали вольову перемогу у гірників та ще й майже резервним складом. У інших двох парах ігрового дня відбулися протистояння Сходу та Заходу. Донецький «Металург» зіграв у суху нічию із Говерлою, а «Олімпік» програв Волині з рахунком 1-3. Футбольний клуб «Дніпро» проведе 2 матчі Єврокубків без глядачів. Таку інформацію повідомив віце-президент ФФУ Ігор Кочетов. Таке покарання було винесено УЄФА через поведінку уболівальників, які вибігли на поле після матчу відповіді у півфіналі Ліги Європи з Наполі. «Дніпро» покараний 2 матчами в Єврокубках без глядачів, де б він не грав. 1 матч умовний, який буде тестовим для «Дніпра». Якщо в ньому будуть серйозні порушення, то дискваліфікація в клубу в питанні глядачів може бути досить довгою. Крім того, на дніпропетровський клуб накладено грошовий штраф у розмірі 70 тисяч євро. Покарали саме «Дніпро», а не «Олімпійський», адже дискваліфікацію стадіону карали в першу чергу вболівальників «Динамо». Отже, УЄФА прийняв абсолютно мудре рішення, зазначив Кочетов. У столичному палаці спорту відбулося урочисте відкриття міжнародних змагань зі спортивної гімнастики «Кубок нації». 13-й за ліком турнір, організований олімпійською чемпіонкою Стелою Захаровою. Щороку у спортивному заході беруть участь від 10 до 15 країн світу. Однак цьогоріч через військові дії на сході України не ризикнули приїхати до Києва такі країни, як Росія, Сполучені Штати Америки та Китай. Утім, це не завадило завітати до української столиці збірним командам Мексики, Словенії, Угорщини, Литви, Білорусі, Греції та навіть Тунісу. Збірна України представлена на Кубку нації майже найсильнішим складом. Винятком став лише Олег Верняєв, який, маючи пошкодження, вирішив поберегтися. Адже днями наша збірна стартує на перших європейських іграх у Баку. Самое главное для наших гимнастов, которые сегодня лучшие в мире. Сегодняшний турнир как опробование перед официальными стартами, которые они приедут и завоюют еще раз медали чемпионата мира, Европы, Олимпийских игр и прославят нашу страну. Ось таким видався день на спортивні події. Будьте здорові!